Хвороба, яку Євгену діагностували ще у ранньому дитинстві, нині не заважає хлопцю жити повноцінно. І собі, і іншим він щодня доводить. Дитячий церебральний параліч – не перешкода, аби займатися улюбленим видом спорту – боксом. Він теж не ставить собі цілю займатися боксом для досягнення якихось результатів. Але результат виден. Мальчик стал более координированный, значит, стал, значит, правильно держать стойку, двигаться по-другому, он подтягивается, он отжимает. То есть, я скажу, результат виден. Бьет мешочки, отрабатывает бой с тенью, ему это интересно. И он вообще-то, честно сказать, он ожил. Он по-другому себя чувствует. Он веселый, жизнерадостный, у него улыбка. У Колі однодумців Євген знайшов підтримку. Далі завдяки неймовірній силі волі та наполегливій праці над собою зміг довести. Для людини немає нічого неможливого. Женьке важливо знаходитися серед своїх одногодок, щоб його окружали близькі, друзі, надіжні, щоб могли йому допомогти в трудну хвилину. Ми від нього більше вчимося, ніж він від нас. Такий подход к делу, самоотверженность, самоотдача, как у него, надо еще здоровому человеку поучиться. Такая целеустремленность, как у него, не у каждого здорового мальчика это присутствует. Займатися Євген починає о 9-й ранку. Тренування намагається не пропускати. Каже, зараз почуває себе набагато здоровішим, аніж раніше. Я встав намного сильніше. Проте, наскільки корисні для Євгена заняття спортом, говорити не доводиться, кажуть тренери. Бокс в плані координації, він вважається дуже серйозним. Від спорту треба вміло володіти своїм тілом, руками, ногами. Аби Євген так само, як і інші, зміг відчути себе справжнім спортсменом, до нового року його наставники збираються організувати змагання, у яких хлопець зможе взяти участь. Хлопця також планують відзначити медаллю. Кажуть, він уже переможець, адже сили волі та сили духу йому не позичати.